Міськрада ще перевіряє тариф суми теплоенерго. На сьогодні мають перші результати аналізу його складових. За розрахунками підприємства, такий, що є нині, має зрости у середньому на 20%. У мерії ж повідомили, що його мають знижувати. Не менше 40 гривень можна понизити тариф запропонований суми теплоенерго. Далі робоча група працюватиме за дорученням міського голови до моменту винесення національним регулятором проєкту рішення щодо підняття тарифу. Що думають з приводу такої заяви у суму теплоенерго, коментар генерального директора Дмитра Васюніна ми не отримали. Телефоном чоловік повідомив, що свою позицію озвучить завтра, бо сьогодні у відрядженні. Зазначив, перевіряла розрахунки тепловиків спеціально створена за дорученням міського голови робоча група. Опісля напрацювань там планують передати документи до Харківського науково-дослідного інституту судових експертиз імені Бокаріуса, де мають винести свій вердикт обґрунтованості сумських тарифів на тепло і гарячу воду.